Всім привіт! Презентую вам новорічні светри, чоловічі та жіночі, бренду Esmara та Liverji, представлені в 4 кольорах, з різними візерунками. Всього в лоті 14 одиниць, жіночих 11 одиниць, чоловічих 3 одиниці. Вартість лоту 2740 гривень. Розмір від XS до L. Собівартість однієї одиниці 196 гривень. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую, заробляємо разом!